Зараз ставки піднімаються в усьому світі на всі питаннях, тому що Трамп зараз тисне на Гренландію, і це якраз є сигналом для Путіна, що він може таким чином грати в свою гру, тиснучи на Європу і на Україну з вимогою капітулювати. Тому в даному разі це є один із елементів. Росія завжди використовує тиск і погрози. Вони погрожують кожного разу, чим далі, тим більше. Інша справа, що коли ми бачимо просто те, що Путін завжди робить, він обіцяє, наприклад, в Україні повномасштабне вторгнення, але це повномасштабне вторгнення відбулося не в 2014 році, бо коли він там з кожного праски там російської це все лунало, лякаючи людей до жаху, а на 8 років пізніше. Тому в даному разі я вважаю, що поки що це йде просто психологічна операція, психологічний тиск, але точно не варто викидати з поля зору саме можливість дійсно великого удару, який може дійсно стати таким геймченджером. Є вирогідність того, що він буде продовжувати відокремлювати наші електростанції від енергомережі, бо удар по електростанції – це вже ядерний тероризм. І, можливо, будуть і певним чином і ядерні сценарії. Я думаю, що це не буде атака на прямо на якесь місто, але там завжди росіяни, я тут просто хочу завжди відсилати до першоджерел. Перше джерело, одне з перших джерел була там книга, яка улюблена книга Путіна про там письменник Юр'єв називався, який там просто от складав цю план захоплення нових територій і так далі. Тому можливо, в тій книзі я пам'ятаю, що був описаний ядерний удар, вибух в стратосфері, який мав подавити волю противника до опору. От така от була історія. Тому в даному разі Росія, вона як змія, завжди шипить, попереджає, але просто треба знайти ту історію, яка і свідчить про те, про що вона попереджає конкретно. І ясна річ, що вони будуть обов'язково будуть йти на ескалацію. У Росії немає іншого варіанту, тому що вона довгу таку позиційну війну, оцю шарпанину, вона економічно витримати не зможе. Інше питання, наскільки ми будемо готові. Тому що я вважаю, що тут дуже сподіваюся на нового міністра оборони Федорова, що він системно підійде до цього питання. Бо то, що я знаю, в наших, скажімо так, в нашій системі оборони проблем і навіть, можливо, саботажу теж вистачає. По-перше, то, що в системі протиповітряної оборони нас ніхто безпосередньо не відповідає за те, чому шахеди долітають вільно до столиці. Тобто там є кілька ліній, за кожну лінію є відповідальна система, але відповідальні особи, структура відповідальна, але якщо подивитися на результат, то коли вкупі виходить, що ніхто не відповідає за те, що вони долітають так, ці дрони долітають так далеко. Мало того, у нас на складах є достатня кількість протишахедних засобів, які чомусь до цього часу лежали тільки на складах. Я не буду говорити дуже багато речей, я дуже сподіваюся, що зараз почнуться кардинальні зміни і в Генеральному штабі, і загалом в оборонному підході, тому що без цього нам буде дуже важко.
І чим ми будемо слабшими, тим більша буде вирогідність того, що Росія піде от на такий геймченджер сценарій, коли буде дійсно вкрай серйозний удар, який може дійсно змінити ход війни і не стільки для України, скільки навіть для Європи. Але при цій історії, яка є зараз у Сполучених Штатах з Гренландією, шанс на цей сценарій підвищується. І тут в даному разі Америка грає з Європою, що вони готові начебто притиснути Путіна, але таким чином вимагаючи як плату за це Гренландію. І Європейський Союз зараз стоїть на такій розтяжці, що мені, чесно кажучи, я би їм не позаздрив. Мені, дивитися... Так, я тобі більше скажу, почекай, що ти кажеш, не позаздрив. Зараз взагалі Вашингтон Пост звертає увагу і інші, до речі, пишуть, що Financial Times пише, що тема України відходить на другий план навіть на Всесвітньому економічному форумі в Давосі через заяви Трампа і ситуацію з Гренландією. І пишуть, що ще 3 дні тому лідери ЄС готувалися провести цей тиждень у Давосі, переконуючи Трампа пообіцяти гарантії безпеки для післявоєнної України. Однак сьогодні вони взагалі сумніваються, що може про щось говорити з ним і довіряти його обіцянкам, і розкривають свої аналітичні записки щодо України, ну, якби не всім вже американцям. Наскільки взагалі все серйозно і те, що варто робити у цій ситуації України? Це дуже серйозно, і єдине, що було би нам треба зробити, це дійсно в питаннях оборони навести порядок і в питаннях дипломатії нарешті замінити лояльних на професійних і розширити команди перемовників. І без цього у нас шанси на успіх стають примарними. Проте досі цього не зроблено. І хоча я бачу, якщо в питаннях оборони вже почалися зрушення, слава Богу, я дуже сподіваюся, тому що це фактично остання надія України на те, що в системі оборонного відомства буде наведений хоч якийсь порядок. Але в дипломатії нам дійсно потрібні термінові зміни і залучення тих дипломатів, які є фаховими, але які на сьогоднішній день опинилися за бортом всіх перемовин. Вони могли би дійсно зробити все дуже і дуже якісно, тим більше, що в Майамі, зараз у Флориді, наша переговорна група, вона не може добитися успіху, і прямолінійні дії зараз вони ні до чого позитивного не призведуть. Тому в дипломатії потрібна ця зміна. Ну і розігнати корупціонерів і нарешті зробити коаліцію національної єдності або в парламенті хоч якось зробити так, щоб парламент не припинив займатися дурницями, а зайнявся євроінтеграційними законопроектами, справжніми, а не вдаваними, законопроектами, які підсилювали б оборону. Це все об'єднало би парламент. Це однозначно об'єднало би парламент. Але наразі поки що йде, як ми бачимо, на Банковій граються в політичні ігри. Якого хрена вони там граються? Коли вони будуть? Де вони будуть проводити вибори? Де вони будуть робити цю боротьбу? Їм треба поскручувати голову всім корупціонерам, розігнати всю цю систему свору. І зайнятися стабілізацією фронту. Зайнятися стабілізацією країни. Погоджуюсь на 100%. Більше того, ти знаєш, я вважаю, що тут якраз стара фраза сказана одним шоуменом: якщо ви і ми разом, то ми їх всіх. Оце треба робити, бо інакше виходить якось дуже погано. І щоб поставити крапку в цій історії, мені сьогодні одна людина з злих язиків з Банкової написала: ото ти нашу будку розшатав. Зараз лише це обговорюють. Це про історію про Баканова і Наумова. Наші будуть намагатися тебе і Ваганяна приклеїти до Петра та вкидами дискредитувати тебе та його. Поки лише така стратегія. І ніхто не розуміє, як він вийшов на тебе. До речі, я сам не розумію. І в нас тут реальна паніка. Розворушив ти кубло, начальник в шоці, знову ножками топає. Ну що ж, будемо чекати на вкиди, вони як дурний дід, але це не допоможе. І ти знаєш, там надіслали одну фоточку для того, щоб підняти людям настрій. Я покажу, як це зробили підписники, а вони зробили з цього неймовірне відео. Демонструю.
Ні, не демонструю, не дає показати. На жаль. Значить, наступним разом. Дякую тобі за це. І хочу сказати, що от просто поки говорили, це прийшло. І хочу сказати ще одне. Я хочу тобі щиро подякувати за те, що ти приходиш, піднімаєш складні теми, даєш відповіді і пропонуєш. Останнє найголовніше, тому що не тільки треба критикувати, а треба ще й пропонувати. Ти це робиш.